Анголи співають, Спаса величають, від Марії родженому хвалу честь віддають. Від Марії родженому хвалу честь віддають. Ти небесний наш царю, ти наш володарю, даруй літа щасливий цьому господарю. Даруй літа щасливий усій його родині, щоб і хліб плодився, щоб і скот котився, а даруй літа щасливий у всій його родині. Пам'ятай мене, коли тобі буде добре. Йосипа Зінкевича слово. Матеушова, від Матвія вивчено слова на 5 мовах, включаючи польську, коли Матеушова було в Люблінському воєводстві чи районі. Хата спала на тим, що сталося в Другій світовій війні, що палили хати і люди переходили. Авраам перейшов теж свій час. Це ж сталося в Волинській області з Йосипом Зінкевичем. І як воно, значить, на Йомі вернулося, і Руф. І як з цією землею теж. Коли слово говориться, пам'ятай мене, коли тобі буде добре. Долари є під час unemployment, ясно, овальне, 8 питань. А як воно з євро, коли Йосип Зінкевича слово, коли Польща до European Union, а Україна отак незалежна. Нагорна проповідь теж є. 15 мов було на 10 рублях, до 10 рублів, не може бути менше і більше. Баба Ліза куплена, вона в Баптистського просвітера Сахана купила. За зароблені гроші на ЛУАЗ. 969М, видно, тоді вже було Метушалах. Можна з цим гадати. Це в кухні говорилося, де сусід з автозаводу був, Зайчук. Леон чи Леонід. 2 гаражі мав. Москвич його, а Жигуль видно. Його батька. Шалом, не вийти зло. Прийшлося на автозаводі попрацювати. Токар 2-го розряду. В бригаді працював, сверлив. З педалями діло, з петлями. Ну і 69 років в Метушалах прожив. Ну там ще М є. Чи хто послухав біля кухні, зіньос мене питання, чи що. Ну воно є. Ну 2 відняти воєнна машина, амфібія. 1 год 1000, 2 прийняти 10 000. І мідь і залізо – це теж Мойсеєве слово про Асир є. Такий Асир, як Мойсей сказав, треба перевірити. Шалом.